І усім привіт, ви на каналі Комод, і сьогодні у нас обзор і порівняння налобних ліхтариків. Перший ліхтарик. Головна його відмінність те, що змінний акумулятор. У комплекті ліхтарик, ремінець, USB кабель і акумулятор. Як вказує виробник, кількість режимів 3+3. Тобто 100% 50 і режим стробоскоп, але також є режим SOS. Для ввімкнення потрібно затримати кнопку включення на режимі дальнього світла. Також знизу розташований порт microUSB. Під час зарядки лампочка світить червоним кольором, а коли акумулятор повністю заряджений – зеленим. Наступний ліхтарик також дуже популярна модель. Є режим ближнього і дальнього світла. Тільки тут потрібно вибирати світло або дальнє, або розсіяне. Порт зарядки тут також microUSB і є кнопка включення. Також корисна функція, що тут є магніт. У ліхтарика, до речі, також є функція регулювання яскравості. Для того, аби додати або зменшити яскравість, потрібно просто затримати кнопку. Наступний ліхтарик – це один з найдорожчих. У ньому є так званий датчик руху. Тобто жестом руки ми можемо вмикати і вимикати світло. Дві кнопки, одна для ввімкнення датчика, інша для ввімкнення ліхтарика. 6 режимів, в тому числі 2 з червоним світлом. Якщо датчик ввімкнений, світиться зелене світло. Ось тут можете побачити роботу. А режим керування рукою працює у будь-якому режимі. Тут також USB-порт. Але плюсом є те, що він знаходиться під пластиковою кришкою, яка має резиновий ущільнювач. Наступний ліхтарик – це та сама історія по комплектації. Зверху одна кнопка для включення, USB-порт. Ліхтарик під номером 5 більший. Якщо ви одінете його на голову, ззаду буде світитись червона лампочка, тому можна брати з собою і на велосипед. З проводами, має додатково 2 акумулятори 18650, і це все додає йому ваги. Зате, якщо не користуватися акумуляторами з комплекту, але використати 2 дорожчих по 3000 мАh кожних, то буде діло. У комплекті зарядка від 220 і автомобільна від 12 вольт. Вказано 4,2 вольта і 500 мАh. Наступне, що ми зробимо, це розберемо ліхтарики і подивимось, як і скільки споживають струму. Розбирається перший ліхтарик просто, викручуємо 4 гвинтики. І плата повністю виймається. Пропаяно тут все акуратно. І зараз ми перевіримо споживання. На блоці живлення я виставлю 4,1 вольт. 2 ампери в мене стоїть обмеження, але я сумніваюся, що якийсь ліхтарик перейде цю межу. На максимальній потужності лише дальнього світла. Ліхтарик споживає 0,42 ампера, тобто якщо перевести це у вати, це 1,7. На максимальній потужності ліхтарик споживає 0,86 ампера, тобто 3,5 Вт. Наступний ліхтарик розбирається також легко, 2 гвинтики. Знімаємо накладки.
пайка мінусового контакту, якщо чесно, не дуже викликає довіру. Тут ми бачимо маленьку плату, на якій розташований USB-порт, кнопка, контролер заряду, мікросхема, яка управляє світодіодами, також яка відповідає за яскравість, тобто шим. Також я не знаю, чи це дуже безпечно, коли на акумуляторі радіатор від лампочки. Споживає цей ліхтарик 1,2 Вт як в дальньому, так і розсіяному режимі. На мінімальній яскравості споживання 0,2 Вт. Тут у ліхтарику викручуємо два гвинтики. Піднімаємо кришку. І всередині ховається акумулятор на 900 мА. Далі знову викручуємо ще 4 гвинтики. Піднімаємо кришку і аж тепер ми бачимо плату. Все пропаяно також дуже класно. Відпаюємо акумулятор. Паяти на платі нелегко, а отже вона буде працювати як радіатор для світодіодів. Тепер на рахунок споживання. У дальньому режимі споживає 2 Вт, дальній економний 0,5 Вт, розсіяний 1,8 Вт, на максимальному режимі 3,6 Вт і в режимі червоної лампочки 0,3 Вт. Включений датчик також споживає енергію. Так, це 0,08 А, але також не слід про це забувати. У цьому ліхтарику потрібно зняти кріплення резинки. Наступне викрутити два гвинтики. І здивуватися, тому що замість звичного акумулятора 18650 тут стоїть акумулятор формату 2А. Але видає не 1,5 вольта, а 3,8. Тож, що на рахунок споживання? Дальній режим це 1 Вт, у розсіювальному режимі це 1,7-1,8 Вт і максимальний режим це 2,8 Вт. І останній ліхтарик споживає на максимальній потужності 4 Вт, мінімальна це 1 Вт. А далі я вам пропоную подивитися порівняння ліхтариків на вулиці, без коментарів і з музикою.